Нові докази для Гаазького трибуналу. Цього разу попалилися у мережі російські снайпери. Волонтери інформнапалму вирахували ГРУшників з 346-ї окремої бригади спеціального призначення, які засвітилися в окупованій Горлівці. Вони базуються у місті понад півроку і почали самі ж виставляти у соцмережах власні фотографії. Очевидно, що нестримна жага похизуватися загарбницькими подвигами узяла гору над глуздом. Росіяни виставляли світлини, навіть не вимкнувши геолокацію на власних гаджетах. Отже, знайомтесь. Сергій Танцюра, снайпер-розвідник 346-ї бригади спецназу ГРУ Росії. Стоїть він на території, де колись розташовувався уже розформований Горлівський УБОС. І ще один персонаж – Максим Дегтяренко. Він теж спростував традиційне кремлівське «Їх там нєт» і вказав Горлівку як місце свого перебування. На фото він з шевроном іншої бригади російської розвідки. Також у Горлівку прибула і його дружина Яна Стаценко. Більшість цих фотографій зроблені саме на території окупованих районів Донбасу, і на деяких світлинах присутні аж надто явні географічні прив'язки, як от, наприклад, стела Артемівського району, що розташована просто біля лінії фронту.